Он игрался с ней, с этой змеей, и она его укусила один раз, и вроде он даже продолжал с ней играться, она укусила его второй раз. Начмед переказує свідчення самого потерпілого, семилітнього Сашка. Нині його стан покращується, та все одно з реанімації дитину не переводять. Відвідувачів не впускають. Змія двічі вкусила семилітнього хлопчика за руку та за ногу під час прогулянки в літньому таборі в Новгород-Сіверському районі. У ребенка обычное такое после укуса ядовитой гадюкой токсические изменения были, вот это вот отеки на месте укуса распространялись дальше. Медики мали б одразу вколоти дитині щонайменше 5 доз сироватки від укусів змії, та в лікарні була лише одна. Складно було, коли цієї вакцини взагалі не було, 14, 15, 16 рік. Зараз вона присутня на території області. Зараз у нас, враховуючи те, що використали, десь 35 доз є. В кожному районі у нас представлена одна або дві, або в залежності від кількості населення. Біологи переконують, сироватки треба значно більше. На Чернігівщині нині живе 3 види змій, 2 з них отруйні. Спеціалісти переконують, що кількість змій в регіоні за останні кілька років збільшилася вдвічі. В одному місці може більше, десь може бути десь менше, звичайно. Тобто це нерівномірне поширення її по області. Ось найбільше, так мовити, от вони люблять це таку лісову зону, ліси, вологі місця, болотисті місця. Змій часто бачать і в Чернігові. Минулого тижня біологи зареєстрували 2 випадки в районі Подусівки та біля Золотого берега. Багато людей після укусів до медиків не звертаються, користуються народними методами лікування. Я їх взагалі так боюсь, тому я слышала, що у нас в районі Золотого пляжа бачили гадюк. При укусі обов'язково що? Обратитися в скорую помощь. А яку допомогу оказати? Видавить яд из, как бы, может как-то перевязать это место. Раньше говорили, отсосать надо, перевязать. Теперь услышал по телевизору, нельзя это делать. А что делать, никто не объясняет. Вези в больницу, а как, если это где-то? Кусали, почему? Далеко не здесь, кров отсосать. Експерти радять не чіпати змій, вони перші не нападають. Однак варто бути обережними навіть у великих містах. Нині гадюки заповзають до господарств, приватних будинків в пошуках їжі.